Під час нашого перебування тут ми змогли детально ознайомитись з Острозькою академією, її історією та дізналися, звідки бере початок історія освіти на цих землях. Ми дуже задоволені, що маємо можливість спостерігати, як розбудовується та розвивається Острозька академія, яка є прекрасним прикладом того, як повинні розвиватись навчальні заклади не лише в Україні, але й у Польщі.